А ось міжнародні спостерігачі оцінили проведення голосування в Дніпропетровську на високому рівні. Сказали, що не зафіксували серйозних порушень, які могли вплинути на перебіг виборчого процесу. Здивувало іноземних гостей низька явка виборців. Серед порушень спостерігачі відзначили такі, як фотографування бюлетенів, відкриття деяких дільниць із затримкою і сварки під час підрахунку голосів Ленінській ТВК. Але в цілому говорять, що вибори були проведені за європейськими стандартами. Спостерігачі планують приїхати і на другий тур. Свобода слова і свобода волевиявлення – вона почута і втілена у життя. Відкритість медіа, свобода медіа – все мало місце. Усі ці аспекти свідчили про те, що стан демократії в Україні покращується. Учора ввечері ми були присутні при підрахунку голосів на одній із виборчих дільниць. І ми бачили на власні очі, що голоси рахували чесно і згідно із протоколом. Abgelaufen ist.